Карлик Ніс – одна з найвідоміших казок німецького письменника Вільгельма Гауфа. Саме до його творчості звернулися академіки у ці новорічні свята, аби перенести основну ідею казки на сцену, а також подарувати дітям і дорослим віру у дива. Чому саме ця казка? Тому що головним був пошук, щоб в якійсь історії щось відбувалося. Что-нибудь магическое, скажем так. Тут есть элемент превращения, там, где молодой мальчик из-за своих несдержанных слов его колдунья превращает как бы не совсем красивого человека. Но, как всегда, и дети эти любят, это любят, то есть, что есть добро, что есть сила любви, что есть дружба, и это становится как бы спасательным кругом во всех этих историях. Головний герой казки – підліток, якого викрала відьма та перетворила на потворного карлика, якого не впізнали навіть рідні люди. Йому довелося поневірятися, і тільки дружба з доброю дівчиною Мімі, яка теж постраждала від злої чаклунки, допомогла юнакові здолати всі перешкоди та звільнитися від недобрих чар. Тут дуже ярко виражено те, що треба бути, якщо ти добр, то будь добрим до кінця, і тоді все буде добре. Тобто дуже важливо не збиватися з пути, який... которому ты был предназначен изначально. Работать мне в этом спектакле было очень интересно, потому что это и перевоплощение, и какие-то новые способы трансформации у нас в сказках. Мы раньше так не делали, скажем так. Не сильно она похожа на все остальные наши сказки. Гусыня – это животное, и мы пробовали найти какую-то пластику. Какие-то ножки, какие-то ручки. Пытались вот что-то вот найти от самого животного, как оно двигается, какие у него повадки. Ну, не знаю, со стороны, наверное, виднее, получилось это или нет, но во всяком случае спектакли уже идут, уже был не один, но поиски продолжаются. То есть мы постоянно работаем, что-то пытаемся добавить, что-то пробуем, чтобы в це було інтересніше і різнообразніше. Ідея цієї вистави – підкреслити важливість сім'ї у житті людини, навчити дітей любові до своїх батьків. У виставі задіяні провідні актори, а паралельно – студенти театрального вузу, колишні вихованці театру, які зараз проходять практику в Академії руху. Глядач повною мірою зможе насолодитися музикою, самобутньою сценографією, яскравими костюмами. В преддверии Рождества Христова я хочу поздравить всех маленьких криворожан и их родителей, дедушек и бабушек с наступающим замечательным светлым праздником Рождества Христовым. И хочу всех пригласить в канун этого замечательного праздника на нашу новогоднюю сказку «Карлик Нос», в которой поднимаются вопросы семейного благополучия, любви, красоты, добра и отзывчивости. Поэтому с наступающими вас рождественскими праздниками, и мы ждем вас на наших спектаклях 6 числа в 10 часов утра. Після вистави глядачів запрошують на новорічну дискотеку «Біля ялинки».